Дві подруги, дві Анни. Найкращі учениці не лише 65-ї школи, а й України. Аня Мегас взяла максимальну кількість балів з поглибленого рівня тестування з рідної мови. Каже, готувалась до ЗНО усі роки навчання. Допомагали вчителька та репетитор. Дуже вдячна ще вчителю Галині Ярославівні, яка багато років мені допомагала, деколи добрим словом, деколи навпаки. Це були істерики, це були словникові диктанти. А от Аня зізнається, останні дні були дуже напружені та майже без сну. Та я готувалася з мови сама. Але в нас достатньо було уроків, і на уроках нам подавали достатньо інформації, щоб скласти ЗНО. В першому семестрі це не була настільки довга підготовка, тобто я ще, можливо, дозволяла собі вийти погуляти або трошки швидше лягти спати, ніж друга, третя. А вже ближче до самого ЗНО це було важче. Дівчатка навчається у профільному класі. У нас 4 години на тиждень мови і 4 години на тиждень літератури. Можливо, і в цьому запорука їхнього успіху. Дівчатам ближче до серця гуманітарний профіль, подаватимуть документи до львівських вишів. Хвилюється, попереду ще тести з англійської мови, математики та історії України. Планувала поступати до Львова, ще не визначилась точно з університетом, думаю, що це буде факультет журналістики. Як вийде, можливо, ще зміниться моє рішення. Ще треба скласти інше ЗНО. Я задумалася над тим, щоб поступати на англійську філологію, так само доподавати на українську філологію, можливо, на юриспруденцію, це мене так само цікавить. На журналістику так само подам. У школі задоволені результатом 11-класників. Це вже втретє випускники набирають найвищі результати. Практично всі діти наші справилися, той рівень здав, не здав, всі пройшли. Ми дуже, направду, задоволені тим, що всі наші кандидати-медалісти чи претенденти-медалісти підтвердили свої знання і практично в межах 11-12 балів завершили зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. На Львівщині із 39 тисяч випускників 100-бальний поріг не пройшли 3 тисячі. Вони не зможуть вступити до вищої школи. Ольга Зліско, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.